Коронавірус мутує в Україні, виявили новий штам ковіду. Без вини не винуваті. Євросоюз знімає санкції з міністрів Януковича. Слугам народу вхід заборонено. Провладні депутати оголосили бойкот деяким телеканалам. Сенсаційна історія вбивства, безумства, гламуру і жадності. В прокат виходить новий кінохіт від Рідлі Скотта. В ефірі телеканалу «Київ» ведучі Юлія Крапівіна та Сергій Смальчук. Так, ми будемо працювати, а ви ж не забувайте, що вам потрібно дивитися в цей час наш ньюсрум, телеканал «Київ» і писати, повідомляти, скаржитися, говорити з нами. На все це пишіть на номер 068 044 044 1. От повідомлення. Ми говоримо багато про вакцинацію, і повідомлення від, ну, є номер, немає ім'я. А ви привіти офіційно, питає хтось за глядачів. Ну, ми прямо зараз задумалися, чи офіційно, чи неофіційно, але фактично, от, якщо зайти в дію, так, показую свій. Показую, демонструю, от мій внутрішній ковід-сертифікат, я, от, видно. А взагалі-то потрібно поставити пальчик для того, щоб не блюрили. А, ну і дивіться, ось у мене теж є. Так що, друзі, ми не... офіційно. А ви офіційно чи фейкові сертифікати купували? Будьте обережні, тому що будете платити двічі, бо говорять, що скупий платить двічі. Однозначно. А невакцинований точно. Ну і повертаємося до нашого ефіру. Тут важливо сказати от що. Відбулася масштабна автотроща на Мінському проспекті. Є інформація, що зіштовхнулись 4 автомобілі та є постраждалі. Олена Акіменко вже працює на місці автопригоди. Олено, вітаємо ще раз тебе, чекаємо від тебе подробиць. Друзі, я вітаю вас. Я дійсно на Мінському проспекті знаходжусь. Хочу перед тим, як я почну розповідати подробиці цієї жахливої, дійсно такі автотрощі, де є 4 автівки в дуже страшному стані, скажу вам відверто. Хочу сказати, що Мінський проспект від площі Тараса Шевченка до майже до перетину з Великої Кільцевої, цей проміжок дороги, він перекритий. Знову-таки на місці знаходиться, крім цих автівок, знаходиться ще авто вогнеборники. От подивіться, є воно, тому що це авто, і вони приїхали сюди задля того, щоб загасити цю пожежу, яка була. Знову таки хочу сказати, що ходити досить тут важко, тому що на асфальті безліч уламків просто. І хочу от підвести до цієї автівки, це Hyundai сріблястого кольору. Подивіться, в якому стані це авто, тобто переду немає взагалі. І за попередніми даними, начебто водій саме цього автомобіля, він спровокував ДТП. Знову таки, хочу наголосити, що ця дорога, вона веде в бік Вишгороду, і вона має дві смуги в один бік і дві смуги в інший бік. Начебто цю автівку винесло на зустрічну смугу, і ось таким чином хочу підвести вас далі, показати автомобіль, ось цей Ford, який теж знаходиться в страшенному такому стані. Начебто говорить про те, що він був повернувся на дах, перевернувся. Ви самі бачите, що тут просто дійсно... знаєте, вже слів навіть немає, що в якому стані цей автомобіль знаходиться. Тут просто, його немає. Далі є ще автомобілі. От попрошу оператора зі мною пройти далі і показати. У нас прямий ефір, і зараз ми підійдемо. Ось тут є ще два автомобілі, які теж знаходяться в страшному стані, в страшенному. Знову-таки хочу сказати про те, що водій автомобіля Hyundai, він... За попередніми даними, полісмени, коли приїхали на місце події, вони звернули увагу на те, що чоловік знаходився в досить неадекватному стані. Знову-таки вони взяли у нього, перевірили на драгері, тому що попередньо подумали про те, що, скоріше за всього, він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, і драгер показав майже 2 проміли. Тобто отакий був стан водія, який накоїв це таке неподобство. І знову-таки 3 водії
які знаходились в цих автівках, крім винуватця ДТП, попередньо, знову таки скажу, вони зараз всі знаходяться, їх ушпиталили, і вони знаходяться зараз от в лікарні. Ну, а водій ось, на якого склали вже протокол, адмінпротокол за водіння в нетверезому стані, його теж забрали. Ну, ось така тут ситуація, друзі. Я хочу вам сказати, що, в принципі, всі від коментарів відмовляються, тому що, дійсно, знаєте, всі в шоці, дороги, цей проміжок перекрито. Тут на протилежному боці є супермаркет. Ми зайшли, я думала, можливо, у них є камери, які могли б, вони нам могли показати, що ми хоча б приблизно побачили, яка була ситуація насправді. Тому що це все, от поліція сказала так, поза камерою, тому що вони не можуть давати на камеру зараз коментарі. Але, ну, нічого ми дійсно там не знайшли. От поки що от така ситуація, скажу вам чесно, ну, в стані алкогольного сп'яніння це взагалі зась. Взагалі зась. Це я просто, я не знаю, як от, ну, 2 проміли, ви самі можете уявити, це майже половина пляшки горілки, отак скажімо. От, а врешті просто водіїв, дійсно такі, які попали під цей, скажімо, такий жахливий стан цього водія, от дійсно такі потрапили в лікарню, і всі, ну, я розумію, що їхали додому, хтось за місто. Ну, от, друзі, така ситуація, бережіть себе, тримайте дистанцію, тримайте інтервал, паски безпеки, не забувайте пристібатися, ну, і в алкогольному сп'янінні ніколи цього не робіть, не сідайте за кермо, краще ви викличте, я не знаю, драйвера, сидіть вдома. Просто. Ну, така ситуація тут. Мінський проспект. Прошу вам слово. Олено, а чи маленьке уточнення стосовно постраждалих все-таки? Чи є якась інформація? Сергію, знаєш, я вже проговорила про те, що керманичів 3 автомобілів забрала швидка, карета швидкої. Наскільки вони постраждали сильно чи не сильно, поки що інформації такої немає. Ну, наразі, якщо мені вдасться щось дізнатися, обов'язково про це розповім. Ну, от наразі така поки що ситуація тут. Олено, дякуємо тобі. Олена Акіменко на прямому зв'язку із студією Київ Ньюзруму. І знову ж таки наголошуємо, куди б ви не поспішали на дорозі, пам'ятайте, що ви можете встигнути. Просто зменшіть швидкість. Те, про що сказала вже Олена, і ми наголошуємо, друзі, ну не вздумайте сідати за кермо, якщо ви вживаєте якийсь алкоголь чи, не знаю, інші заборонені речовини. Тому що, ну, біда. Хочу ще раз до автомобільної тематики, теж на вайбері повідомлення. Пропоную тему для великого репортажу. Бульвар Лепсе, зараз Гавела, повністю забитий автівками з усіх боків, стоять цілий день, неможливо проїхати, пройти, погуляти, дихати неможливо. Розберіться і покажіть, де штрафи за неправильну парковку, де поліція. Ми будемо, можливо, розбиратися, але дивіться, перш за все, от ви запитуєте, де поліція? Ну, будьте так само якось відповідальними. Ви можете нам повідомляти, це дуже добре, дякуємо. Так. Ми підкинемо ідеї нашим журналістам, але ще пам'ятайте, що в цей час ви можете самі звернутися у поліцію і викликати. Хоча ми вже одного разу експериментували біля Кабінету міністрів, поліція чомусь так і не під'їхала. Не змогла. Але не забувайте писати нам, нам важливо знати ваші думки і ідеї теж підкидайте на номер 068-044-044-1. Ну і поїхали далі по нашому випуску. Найнебезпечніший за Дельту, так? Так, найнебезпечніший, вірніше, за Дельту штам вперше в Україні зафіксували. Новий штам, Дельта Плюс він називається. Про це повідомляє Інститут молекулярної біології і генетики. Виявили мутований вірус у місті Дніпро. Для цього науковці провели секвенування зразків COVID-19. Іншими словами, зробили генетичний аналіз. І вчені встановили, що нині в Україні домінує, так би мовити, материнський, індійський штам Дельти. Його виявляють у 60% недужих. Нагадаю, вперше Дельта Плюс виявили у Великій Британії. Ну і черговий спалах коронавірусу очікується на початку 2022 року. Про це заявив керівник Центру економіки охорони здоров'я Київської школи економіки Юрій Аниченко. Втім, зростання захворюваності, на його думку, можна уникнути, якщо буде введено локдаун. Окрім того, ситуація з COVID-19 в Україні залежатиме від того, скільки буде щеплено населення. Країни готуються завдяки вакцинації, вірус готується також. Зараз ми говоримо про дельта-варіант вірусу, який є більш поширюваним. І для більш поширюваного варіанту вірусу необхідно ще більший відсоток вакцинованого населення, ніж за попередніх штамів. Тобто необхідно дійсно продовжувати нарощувати темпи вакцинації, рівень вакцинації,
Відповідно, це буде і стримувати і захворюваність, і, що дуже важливо, буде зменшувати госпіталізацію, зменшувати смертність. Ну, а з позитивної інформації по ковіду, це те, що пік смертності від ковід вже в Україні минув. Про таке йдеться принаймні у звіті Національної академії наук України. На думку вчених, найбільше людей від коронавірусних ускладнень померло в період з 8 по 12 листопада. Дослідники вважають, що надалі поширення захворюваності в Україні під час третьої хвилі піде на спад. Принаймні, про це свідчать прогнози на найближчі два тижні. Ну і Україна закуповуватиме ліки від COVID-19. Зокрема, мова йде про препарати молнупиравір та рітонавір, які під час випробувань показали гарні результати у лікуванні ковіду. Для України вже заброньовано по 300 тисяч курсів обох лікарських засобів. Закуповуватимуться вони за кошти держбюджету. Кабмін вже ухвалив відповідну постанову. За даними дослідження, які надають виробники молнупиравіру, знижує він ризик госпіталізації або смертності приблизно на 50% у порівнянні з плацебо. Показники лікарського засобу рітонавір сягають 86%. Водночас, як зазначається у пояснювальній записці до документа, у випадку негативних результатів клінічних випробувань та або відсутності реєстрації препарату в США чи Європейському Союзі, закупівля цих лікарських засобів проводитися не буде. Ну, а поки чекаємо ліків, поки їх немає в Україні, треба думати, як, власне, виходити з ситуації, як берегтися. От уряд змінив вимоги для роботи в жовтій зоні. Відтепер бізнес і громадські заклади зможуть працювати лише за умови, якщо персонал має сертифікат про щеплення однією вакциною, однією дозою вакцини або довідку про одужання, або ж негативний ПЛР-тест. Те ж саме стосується і відвідувачів. До того ж, перевіряти сертифікат у відвідувачів тепер потрібно лише не лише візуально, а й зчитувати через додаток «Дія». На тих, хто буде цим нехтувати, чекає доволі немалий штраф – від 34 до 170 тисяч гривень. Про це повідомив очільник МОЗу Віктор Ляшко. Але столиця тримає лідерство по кількості вакцинованих громадян. Напередодні у Києві щеплення отримали 32 тисячі людей, а від початку кампанії у столиці повністю імунізувалися 1 мільйон 345 тисяч містян. Це більш як десята частина від загальної кількості за Києвом по темпах проведення щеплень за минулу добу. Дніпропетровська та Львівська області лідирують. Там укол отримали 24 і 23,5 тисячі людей відповідно. Загалом в Україні вчора щепилися 286 тисяч людей, а повністю імунізувалися за весь період понад 10 мільйонів 225 тисяч громадян. Так, ну і історія з імунізацією поки що мене насправді радує. Угу. Незважаючи на те, що ти б хотів, щоб все ж таки тиснули на наших громадян краще. Тому що, ну, я лютий прихильник вакцинації. От скажи мені, будь ласка, лютий. От коли на тебе тиснуть, ти спротив даєш чи такий... В чому тиснуть? Ну, дивися, різниця в тому, що картина світу у кожного своя. І хтось може погоджуватися, хтось може не погоджуватися, незважаючи на те, що ти маєш зовсім іншу думку. Це як демократи і республіканці в Америці ніколи не можуть зійтися на тому, як вони бачать політику. У нас була свого часу, от і в тижневику давали сюжет про жінку, антивакцинаторку, ми її спеціально возили в лікарню. Я розумію, коли в неї, і вона доволі аргументовано пояснювала свою відмову от від вакцинації взагалом. Так. От вона взагалі, здається, там науковець якийсь, працювала раніше вже на пенсії. Так. Я розумію, коли людина може там якось аргументовано довести, але більшість з цих людей, ну, вони реально якусь, пробачте, діч абсолютно. Ти з більшістю ти не говорив. Власне, зараз ми повернемося від нашої суперечки, від нашого конфлікту до, власне, цієї людини, яка зараз нам пояснить, що відбуватиметься під час жовтої зони, так, і яким чином вплинуть ось ці оці вимоги до всіх громадян України, і чи будуть їх дотримуватися, в тому числі і можновладці. Отже, на прямому зв'язку з нашою студією Олег Рубан, це голова головного управління Держпродспоживслужби міста Києва. Вечір вам добрий. Доброго вечора. Дякуємо, що включилися в наш ефір. Розуміємо, що дуже у вас багато справ. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чим відрізнятиметься перехід в жовту зону, враховуючи, що обмежень і вимог до наших громадян, ну, фактично не зміниться?
Так, сьогодні постанови Кабінету міністрів дійсно посилені заходи щодо жовтої зони. І щоб перейти з червоної, необхідно, щоб перейти і помаранчеву зону, слід це пам'ятати. Тому це рішення буде прийматися виключно на рівні держави, Державної комісії ТЕБ-ТНС. І основна стратегія даної постанови, що є преференції повністю вакцинованим, і роботу бізнесу може бути 100% в будь-якій зоні також осіб вакцинованих. І в жовтій зоні можна працювати з одною дозою вакцини. Ага, ось які. Скажіть мені, будь ласка, ось ті от вимоги, які існують. Ми ж знаємо, що серед можновладців, серед депутатів Верховної Ради існують теж ковід-дисиденти, чи як їх антивакцинатори. Скажіть мені, будь ласка, чи всі оті от вимоги, які зараз стосуються всіх громадян на будь-якому рівні, будуть стосуватися в тому числі і депутатів? Чи будуть у них відбирати можливість рахувати заробітну платню? Чи буде їм збережена заробітна платня? Депутати відносяться до тих службовців, на які повинен бути зірець щодо правильних дій, які робляться во всьому світі. Тому якщо дійсно депутат пропагандує антивакцинаторські заходи, то дійсно його треба відсторонювати від роботи і проводити правильну пропаганду. Тому що дійсно депутати слухають, депутати – це спікери населення, тому необхідно вирішувати виключно на рівні Верховної Ради. А що стосується антивакцинаторів, їх дійсно багато, тому що з 2008 року в Україні йде масштабна антивакцинальна кампанія. В місті Києві деякі ресторатори обурені заходами, які проводяться державою, і обурені не в бік карантинних заходів, а в бік держави. Тому необхідно правильно проводити пропаганду серед цього населення. І перш за все серед медичного персоналу, який повинен бути правильно доводити до всіх вакцинальних кампаній. От ви говорили про те, що потрібно буде залишати депутатів, які проти вакцинальних заходів, залишати їх без збереження заробітної платні. А хто це буде контролювати? Яким чином ось українці зможуть зрозуміти, що всі закони і всі зараз розпорядження, які видаються внаслідок ось червоної, помаранчевої, жовтої зони, будуть однаковими абсолютно для всіх? Це сфера не моєї компетенції. Я можу сказати, що до місцевих органів влади і державних органів, які ми контролюємо в місті Києві, дійсно йде відсторонення. І йде відсторонення небажаючих людей, які не бажають вакцинуватися. І всі повинні виконувати як рішення Конституції щодо забезпечення санітарного благополуччя. Всі говорять про свободу слова, про свободу, а не говорять про заходи, які йде перше. Це санітарне публічне благополуччя населення в нашій державі. По-друге, необхідно виконувати елементарні правила, які визнані постановою Кабінету міністрів 1236, і їх необхідно дотримуватися. Якщо буде закон, якщо буде контроль, якщо буде розуміння населення, все буде гаразд, і пандемія пройде на спад. Зрозуміло. Дякуємо вам за включення в наш ефір «Київ-Ньюзруму». Гарного вечора. І на прямому зв'язку з нашою студією, хочу нагадати, був Олег Рубан, голова головного управління Держпродспоживслужби міста Києва. Ну і переходимо до наступних новин. Ти любиш розповідати про Вадима Новинського. Я люблю розповідати. Ну ти вже говорив про нього з 17 до 18, тож давай ще раз продублю. Добре. Народний депутат Вадим Новинський вніс заставу в розмірі 30 мільйонів гривень за, очевидно, свого друга, міського голову Одеси Геннадія Труханова. Про це повідомили джерела «Української правди». Заставу в справі про заволодіння земельними ділянками в Одесі перерахували напередодні ввечері. Ще в жовтні, я нагадаю, Вищий антикорупційний суд вирішив призначити Труханову заставу у розмірі 30 мільйонів гривень, а крім того, він повинен здати паспорт для закордонних поїздок. Водночас прокуратура попросила заарештувати Труханова на 2 місяці справу внесення застави у 120 мільйонів гривень. Ну, але от поки що маємо 30 мільйонів. Продав 20 біткоїнів і випустив, і допоміг другу, правильно? Я думаю, що не довелось там нічого продавати. 30 мільйонів, от 30 мільйонів. Цікаво, чи велика кількість у нас громадян може собі дозволити, так? Ну, не 30 мільйонів, а хоча б мільйон за свого друга. Я про себе скажу, якби в мене навіть був мільйон, я б за пана Труханова його не
Почекай, за пана Труханова окей, а за свого друга, який порушив би чинне законодавство? А от дивлячи, ні, стоп, це зараз було дуже провокативно, насправді. Так, тому, звісно, провокативно, ти зі мною працюєш третій день, мав вже б звикнути. Але, тим не менше, повертаємося до нашого ефіру. Продавав таємниці повітряних сил України у Вінниці. СБУ викрила військовослужбовця, який зливав засекречені дані. У ході обшуків у зловмисників вдома вилучили незаконно отримані ним матеріали. Системи захисту вітчизняної оборонних об'єктів. У тому числі підрозділів бойової авіації. Окрім того, чоловік приховав і наявність громадянства Російської Федерації. Наразі відкрили два провадження кримінальних за розголошення державної таємниці та втрату документів чи матеріалів, що містять такі відомості. Ну а шпигують в Україні вже не тільки за стратегічними об'єктами, а й за пересічними, можна так сказати, людьми. От зламували програмне забезпечення смартфонів і незаконно збирали персональні дані українців. Кіберфахівці Служби безпеки України затримали групу хакерів, які називали себе членами міжнародного хакерського групування «Фенікс». Для доступу до смартфонів громадян хакери використовували фішингові так звані ресурси. Це копії сайтів відомих виробників мобільних пристроїв, таких як Apple, Samsung, інших. Середня вартість за несанкціонований доступ до облікового запису власника мобільного телефону становила близько 200 доларів. І за два роки такої протизаконної діяльності жертвами хакерів стали понад 200 українців. Отримані у такий спосіб дані дозволяли зловмисникам знімати кошти з їх рахунків і продавати третім особам інформацію про їх приватне життя. Середня вартість за те, щоб несанкціоновано мати доступ до облікового запису власників телефонів, становила десь близько 200 доларів. Крім того, оперативники задокументували, що ще одним видом діяльності зловмисників було розблокування викрадених та загублених гаджетів виробництва Apple. Згодом їх продавали через мережу підконтрольних магазинів у Києві та Харкові. І смертельна аварія сталася на Закарпатті. Там поблизу селища Нижня Апша Тячівського району 74-річний водій на Рено з'їхав у кювет через коня, який раптово вибіг на дорогу. На жаль, не обійшлося без летальних випадків. 58-річна пасажирка, яка на той момент також була у машині, загинула. А самого чоловіка та ще двох людей шпиталізували до лікарні. Наразі триває слідство. А в Запоріжжі жінка покинула новонародженого, коли побачила, що він не дихає. Правоохоронці розповіли виданню УНН, що про смерть 5-місячного малюка заявила його бабуся. З її слів, 26-річна жінка була в квартирі з сином, проте коли зрозуміла, що він мертвий, подзвонила матері і втекла зі страху. Ознак насильства на тілі дитини не виявили, тож тіло передали на експертизу, поки поліція розглядає версію нещасного випадку. 15 років за ґратами. Таке покарання отримав чоловік, який у 2018 році скористався відсутністю матері, зґвалтував 8-річну дівчинку на городі в присутності її 5-річного брата. У прокуратурі повідомили, що цей термін є найсуворішим для такого злочину. Ну і суворі терміни чи покарання вже от не так лякають посадовців часів Віктора Януковича. В ЄС погодили, зокрема, зняття санкцій зі ще одного міністра часів Януковича. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозяк. Посли Євросоюзу виключать з санкційного списку Олександра Клименка. Він був міністром доходів і зборів України. Мовляв, недостатньо доказів причетності екс-міністра до злочинів отримали від українського слідства. Нагадаю, Клименко потрапив до санкційного списку через підозру в розкраданні державних коштів в березні 2014 року. Наразі в санкційному списку залишилось всього 7 осіб з 18. І варто також нагадати, що ЄС зняла обмеження з Віктора Януковича, Миколи Азарова і екс-міністра енергетики і вугільної промисловості Едуарда Ставицького.
І, власне, що ж це означає? Які саме санкції зняли? І, власне, чи не чекати нам повернення от цих людей в Україну? Поговоримо з Тетяною. Те, що вони фінансують деякі медіа в Україні, ми то знаємо. Ми то знаємо. Ну, але поговоримо про це більш детально з Тетяною Шевчук. Це юристка Центру протидії корупції. Пані Тетяно, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, для початку, про які саме зняття яких обмежень йдеться? Це просто розблокування рахунків чи щось іще? От що конкретно? А йде мова про зняття санкцій, які були накладені у 2014 році на всі активи Клименка, що перебували на території ЄС. Тобто це мається на увазі і банківські рахунки, і будь-яке рухоме чи нерухоме майно. Тобто тепер вони, ну, той же Клименко може абсолютно спокійно розпоряджатись коштами, спрямовуючи їх на фінансування, чи, як от сказала моя колега, телеканалів, ЗМІ, якихось політичних сил і так далі, правильно? Це стосується саме активів та коштів, які перебувають на території ЄС. Щодо коштів і активів на території України, там українське РНБО, по-моєму, вводило окремі санкції щодо Клименка. Добре, пані Тетяно, дивіться, а чи можна тоді розглядати таку версію, що оскільки доказів недостатньо, доказів причетності до злочинів, що в результаті ми отримаємо ще й якийсь, я не знаю, там позов до Європейського суду з прав людини, до прикладу, і Україна ще буде відшкодовувати якісь збитки, умовно кажучи, оцим людям? Що стосується саме європейських санкцій, то швидше за все таких позовів не буде, бо Європейський Союз мав право накладати на такі санкції, і попередні скасування, оспорення показали, що вони не ведуть до якихось значних компенсацій. Фактично сторонам компенсували лише судові витрати. Давайте ще тоді от змоделюємо просто ситуацію. Якщо знову ж таки говорити про те, що в Європі доказів від української влади там чи від українського слідства недостатньо, чи можна ми, ну не знаю, в фантастичному сні там, да, зараз це видається неможливим, але чекати все-таки повернення в результаті цих людей в Україну? Клименка, інших? Так, перш за все, я хочу зазначити про якість розслідування, яке велося в Україні. Тому що зняття санкцій свідчить про те, що розслідування було не належної якості, особливо щодо такої особи, як Клименко, тому що українська влада, українські генеральні прокурори чи там заступник генерального прокурора дуже багато хвалилися того, що вони ось закінчать розслідування. Я нагадаю, що заступник генерального прокурора, керівник воєнної прокуратури пан Матіос робив феєричні затримання людей на вертольотах. Частково це було в рамках цієї справи, так званої справи Клименка. Тобто ось ця вся, не знаю, показуха, якщо так можна сказати, привела до такого, не знаю, негативного закриття справ. Тобто українська сторона неналежно розслідувала ці справи. І навіть гірше робила, генеральна прокуратура робила шоу з цього. А врешті-решт справи закрилися. Ми навіть маємо підозру, що вони банально злилися. Тобто закриття справ, можливо, було обмінено на якісь політичні інтереси або на якісь активи. Чи може це бути результатом повернення Клименка до України? Так, звісно, може, тому що ще кілька років фактично справи будуть точно закриті, сплине строк притягнення до кримінальної відповідальності будь-який. Тобто, навіть якщо розслідування буде поновлено, навіть якщо фантастичний варіант вдасться здобути якісь докази, які ще не були знищені за цей час, то ці люди повернуть, ну, зі спливом строків притягнення до кримінальної відповідальності, ці люди зможуть повернутися до України, тому що не буде правових підстав, що з ними робити. Дякую вам дуже, пані Тетяно, за цю інформацію, за роз'яснення. Тетяна Шевчук, юристка Центру протидії корупції, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, чи, власне, можуть повернутись міністри часів Януковича до України, оскільки санкції в них, в Євросоюзі, з них знімають, на жаль.
Так, ну, власне, в цьому випадку потрібно наголосити на тому, що це не проблема того, що наші європейські партнери хочуть закрити очі на кримінальні злочини. Ні, тут якраз повертаємось до того, що свої не можуть зібрати доказову базу і передати її, не знаю, літаком, пташиною, поштою чи ще чимось. Як, для того, як щоб... сказала от пані Тетяна, що просто справи зливаються і передавати, по суті, вже європейцям немає чого. От такі от справи в нашій країні дуже часто трапляються. Чим все закінчилося, дуже часто хочеться знати, але закінчується, ну, такими гучними заявами. Хтось собі заробляє ім'я під час цих розслідувань, браваду і картинку створюють ідеально, але по факту героїв не лишається. Ну, і гуманітарну допомогу отримали дитячі лікарні Краматорська в межах ініціативи «Допомога Схід». У медзаклад привезли електричні ліжка, приліжкові тумби, протипожежні матраци, охолоджувальні і наматрацники, настінні дозатори, відкриті реанімаційні системи для немовлят та інші медичні меблі. Вони підуть у реанімаційне та паліативне відділення. Вартість вантажу близько 600 тисяч гривень. Лікарня обслуговує близько 30 тисяч дітей віком до 17 років. Юні пацієнти – жителі Краматорська, півночі Донеччини і внутрішньопереміщені особи. Наше завдання – докорінно змінити життя дітей та їхніх батьків на краще, повернути їм відчуття безпеки та захищеності. Будь-хто небайдужий може долучитись до нашої ініціативи «Допомога Схід». Ця діяльність буде довгостроковою та безперервною. Цей вантаж давно чекали. Перелік вантажу був заздалегідь узгоджений із адміністрацією лікарні. То сьогодні дитячий медичний заклад отримує саме те, що йому нагально потрібно. Проєкт «Допомога Схід» не бере на себе ані копійки бюджетних коштів. Тому лікарня заощаджує кошти та може направити їх на нагальні потреби. Ну, бюджетні кошти необхідні для зміцнення кордону. 175 мільйонів гривень додатково виділив Кабінет міністрів України на посилення охорони держкордону з Білоруссю. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. При цьому зараз північні прикордонні райони країни передислоковано в першій хвилі 3098 прикордонників і 859 нацгвардійців. А крім того, залучено близько 400 одиниць техніки, в тому числі і авіаційної. І посилюють захист на кордоні з Білоруссю. Там розпочали спецоперацію «Полісся». Про це повідомила Державна прикордонна служба. До спецоперації залучили Нацгвардію, Нацполіцію та Збройні сили України. А загалом у ній беруть участь майже 9 тисяч військовослужбовців. Вони контролюватимуть спроби нелегально перетнути український кордон. Як перетинають? Перерізали колючий дріт і намагалися перепливти річку Буг на кордоні між Польщею і Білоруссю. Як інформує Міністерство нацоборони Польщі, шестеро іноземців намагалися нелегально перетнути кордон, проте після попередження спроби прорватися залишили. За ніч прикордонники зафіксували 267 аж спроб перетнути польсько-білоруський кордон. 44 біженцям видали постанови про залишення території Польщі, а ремонтувати лінію загороджень, яку пошкодили мігранти, до Польщі прибудуть інженери з Великої Британії, а також Естонії. Криза на польсько-білоруському, перепрошую, кордоні триває від серпня. Тоді в Польщі зафіксували приблизно 36 тисяч спроб нелегально перетнути межу. З того часу мається на увазі. У вересні в країні ввели надзвичайний стан, а оскільки Польща і країни Балтії звинувачують Білорусь і Росію в гібридній агресії і вважають наплив мігрантів штучно створеним. Цифровий портал для пошуку корупціонерів презентували в Національному агентстві з питань запобігання корупції.
Називається він «Прихований інтерес» і може виявити 11 типів ризиків. Зокрема, програма має дані про місця роботи посадовців, близьких осіб, з якими він працює, і підозрілі подарунки, які міг отримати. А також алгоритм шукає зв'язки чиновників та політиків із компаніями, що беруть участь у тендерах, з якими ці люди пов'язані. У базі порталу вже 6 мільйонів людей, з них 1 мільйон – це декларанти, решта пов'язані із ними особи. Проте в НАЗК наголошують, ризики – це не завжди порушення. На сайті також є форми, де можна повідомити про факт корупції і завантажити докази – документи, фото, відео та аудіофайли. Ну, в нашій країні просто дивовижна історія відбувається із боротьбою з корупцією, із корупціонерами. Так боряться за лихвацьки. Але якщо у висновку в кінці року в держбюджет потрапляє від корупціонерів якась копієчка. Копієчка до копієчки, ну слухай, хоч щось. Ти думаєш, вони більше грошей проїдають, працюючи в нуль. Ну, маємо, що маємо, нічого. Я оптиміст, я вірю в те, що все зміниться. От, і все буде добре, приблизно так, як... А ви вірите, до речі? Напишіть нам зараз на номер 068-044-044-1, тому що, можливо, серед нас лише один вірянин, оптиміст. Свідок, так? Я кажу, я хочу, щоб у всіх було добре так, як от зараз в деяких людей на Прикарпатті. Де? Давай. Глава Офісу президента Андрій Єрмак відсвяткував день народження із Володимиром Зеленським. Саме там, на Прикарпатті. Про це повідомляють одразу кілька джерел. Одним з перших відео прильоту туди «Слуг народу» гелікоптерами, а саме на Держдачу в Синьогорі, опублікував політолог Олексій Голобуцький у Фейсбуці. Він розкритикував таке гуляння з шиком, написав, цитую, «Країна завмерла в очікуванні масштабної енергетичної кризи і блекауту. США і Європа надзвичайно занепокоєні, в лапках, підтягуванням до кордонів України військ і озброєння Російської Федерації. А у народних обранців банкет за розкладом». Також журналістам вдалося поспілкуватись з місцевими мешканцями села Гута. Це саме там, власне, де знаходиться Держдача. Так от, жителі розповіли місцеві, що гарант часто до них приїздить. Більше того, дорогу до села відремонтували в рамках великого будівництва. І тепер місцеві називають цей шлях дорогою державного значення. Журналіст Михайло Ткач вже видав своє розслідування по гулянці цієї дня народження глави Офісу президента. Тож після ефіру я обов'язково подивлюсь особисто. Так, ну а «Слуги народу» зібралися бойкотувати телеканали холдингу «Медіагрупа Україна». Відповідну заяву опублікували в телеграмі саме речниця парламентської фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук. Все нібито через те, що мовники відкрито виступають проти закону про олігархів. Таким, до речі, називають власника холдингу Ріната Ахметова. Спільна публічна заява. Олігархічний шантаж проти держави і суспільства не дасть ніякого результату. Протягом останніх місяців телеканали «Україна-24» і «Україна» перетворилися на відверто пропагандистські «Детект-24» і «Олігарх». Сьогодні наша команда ухвалила спільне рішення – ігнорувати медіа, які власник навмисно перетворює на свій корпоративний гучномовець для шантажу держави і суспільства. Ну, представники телеканалів теж не забарилися із відповіддю. Там кажуть, що працюють виключно в інтересах людей, дотримуючись стандартів журналістики та принципів свободи слова, і не можуть замовчувати резонансні теми, які турбують суспільство. Редакційна політика каналів «Україна» і «Україна-24» не змінювалася, не змінюється і не може змінюватися, оскільки цілком заснована на принципах свободи слова. Акціонер медіагрупи «Україна» Рінат Ахметов не втручається у редакційну політику каналу «Україна-24», як і інших активів МГУ, і неодноразово відкрито заявляв про це. Він не втручався у найраніше, і я не можу собі уявити, що будь-які обставини могли переконати Ріната Леонідовича втрутитися у неї у майбутньому. Ну і ми вирішили уточнити так, всі деталі справи. Так, з перших вуст, так би мовити. Євгенія Кравчук, народна депутатка з фракції «Слуга народу», заступниця голови фракції, якщо я не помиляюсь, якщо нічого не змінилось, з нами на прямому зв'язку. Пані Євгенія, доброго вечора. Доброго вечора.
вечора. Я ще й до того голова підкомітету з питань інформаційної політики і в новому журналіст. Тому дуже добре розумію, які медіа кому належать, як медіа і журналісти, на жаль, змушені виконувати забаганки власників. І ну, це ж питання не тільки про Україну чи Україну 24. А насправді у нас журналістські редакції ну практично не захищені від того, щоб власник втручався в редакційну політику. Пані за винятком, мабуть, там телеканалів, наприклад, там Суспільне або ті, які ну там комунальні власності і мають там специфіку мовлення. А це ну цілком конкретний випадок. Я думаю, що люди, які дивляться, можуть дуже легко перевірити. Бо вони будуть бачити на цих каналах не випадково одних і тих самих політиків із минулих скликань. І це, в принципі, нічого цікавого не можуть сказати, ні на що не впливають, але щодня ходять і говорять одне і те ж саме. Або пані Євгенія, стосується бізнес-інтересів. Хотілося б уточнити, а чого, власне, боїться парламентська більшість, парламентська фракція, враховуючи те, що їх не можуть змусити на жодному телеканалі, в жодному ефірі будь-якої програми на комунальної власності телеканалі, державної або приватної, сказати те, що вони не хочуть сказати? Ну, не можна змусити нікого. Чого боїться фракція «Слуга народу»? По-перше, я не вважаю, що коректне формулювання «безвісна фракція». Фракція, я особисто, не хочемо брати участь в королівській кривих фракціях. Коли ти йдеш на майданчик, і ти розумієш, що там зманіпульовано тематика, і відповідні експерти підібрані, і ну там підбір тем, які ну, фокусуються на бізнес-інтересах, на захисті бізнес-інтересів конкретного власника. Так, Євгенія, але давайте згадаємо, що нещодавно і до студії Савіка Шустера приходив пан президент, і велика кількість саме депутатів партії «Слуга народу». І на 1+1 теж ходили і на питання відповідали, що сталося, що за конфлікт інтересів, можливо, відбувся між адміністрацією президента і телеканалом Ріната Ахметова. Ну, тут питання, що сталося із рішеннями держави щодо бізнесів, які стосуються так Ріната Ахметова. Бо насправді медіа – це лише один із так напрямків, але він є важливим інструментом політичного впливу і впливу, щоб, ну, наприклад, там розказати, який жахливий закон, а в ньому записано, що має змінитися, там, збільшитись рента на руду або збільшитись екологічний податок для тих підприємств, ну, які є власності, так, цієї бізнес-імперії. І, звичайно, що ми побачили, що переламною точкою став закон про олігархів. Пані Євгенія, але... Дозвольте, будь ласка, от ви правильно абсолютно сказали, що ви знаєте, кому які канали належать, але ну от є ще один телеканал, знову ж таки, той таки 1+1, який так само належить доволі небідній людині, м'яко кажучи, і там, в принципі, нічого не бентежить вас? Тобто, ну, вас я маю на увазі «Слуг народу», фракцію депутатів. Коли ми приймали так званий антиколомойський закон, це, нагадаю глядачам і вам, можливо, це так званий банківський закон, який не дав можливість повернути права з банки, який був націоналізований колишньому банку. От при прийнятті цього закону, теж були ну дуже такі, знаєте, критичні програми, і це свідчить про те, що кожен власник може впливати на редакційну політику. І насправді мені дуже прикро і дуже я шкодую, що зараз журналісти мають це переживати на тому чи на іншому каналі. Я розумію, що ринок праці він обмежений. Ну і люди люблять працювати на телебаченні, і в принципі там професійні люди є, і вони просто в заручниках у власників. Це, до речі, можна навіть згадати про той самий «Київпост». Вийшло таким чином, що власник просто звільнив усю редакцію. І редакція журналістка була ну, абсолютно не захищена. Тільки там, можливо, в рамках трудового законодавства, але це суди, і ніхто нікому не докаже. От як міг власник звільнити свою бригаду, яка плитку кладе,
Отак він зміг звільнити редакцію, яка 26 років, наприклад, працювала. І це, на жаль, я не певна, що можна виправити просто законодавством, бо є поняття редакційних угод, і ну, їх підписують. Але чомусь на практиці виходить саме так. І це підкреслює те, що коли олігархи володіють медіабізнесом, то вони їх використовують для своїх власних інтересів. Так, і ще, пані Євгенія, ось я не знаю, чи ви читали цю статтю, яка вийшла на «Дзеркалі тижня» нещодавно, написала її Галина Петренко, директорка громадського об'єднання «Детектор медіа». Стаття називається дуже просто «Як Зеленський будує медіа-імперію». На Банковій запустили велике медіа-будівництво, про яке не поспішають розповідати суспільству. І про велику кількість ліцензій, яку зараз Національна рада з питань радіо, телебачення і зв'язку виставила. А чи не пов'язана якраз прохолода у зв'язках між адміністрацією президента і Рінатом Ахметов і його медіа-активами якраз із тим, що Рінат Ахметов і його медіа-активи тепер не потрібні. Буде своя медіа-імперія. Ви знаєте, якщо ви говорите про ті ліцензії, про що їх виставила Національна рада, то, будь ласка, називайте якісь факти. Чи отримали ну, якісь канали, я не знаю, які можна пов'язати з командою Зеленського, а в нас таких немає. Якісь додаткові ліцензії, якщо є, то, будь ласка, їх скажіть. Бо це, ну, я ж нагадаю, що у вас із комітету з питань інформаційної політики і слідкує за конкурсами, які проводить на ліцензії Національна рада. Я про такі не чула. Жоден там державний канал нічого не виграв. Гаразд. Це незалежна там редакційна політика. Ми можемо давайте говорити так. Добре, дякуємо. Ми можемо вам переслати цю статтю для того, щоб ви ознайомилися. Ні, я читала статтю. Треба говорити фактами. І відповідати добре. На факти. Дякуємо, пані Євгенія. Євгенія Кравчук, народна депутатка фракції «Слуга народу», заступниця голови фракції «Слуга народу» була з нами на прямому зв'язку. Розмовляли ми про те, власне, чому слуги тепер не будуть ходити на канали, які належать олігарху, якщо ми маємо право так казати. Бо так, просто чи визнали і чи будуть застосовуватися до так, нього санкції. Рінату Ахметову. І чим яка різниця зараз між олігархами, які володіють нашими медіа? Є різниця, виявляється, між Рінатом Ахметовим, а що там від між Пінчуком і Коломойським немає нічого? Ну, такий підход. До нас точно можна ходити, в принципі, тому що ми комунальне підприємство. Запрошуємо! Так, і запрошуємо, і продовжуємо міжнародними новинами. В Сербії прогримів вибух на фабриці, де виготовляють ракети для боротьби з градовими хмарами. Загинуло щонайменше двоє осіб, ще одну людину шукають, а 15 поранені. Офіційно про причини аварії поки що не повідомляють, але місцеві ЗМІ пишуть, що ймовірно зайнялося ракетне паливо. Ну і в Туреччині пройшли акції протесту після обвалу турецької ліри. Вчора ввечері люди вийшли на вулиці столиці Анкари та в Стамбулі. Як повідомив телеканал Халт-ТВ, мітингарі вимагали відставки уряду та правлячої партії справедливості та розвитку. Протестувальники принесли з собою кастрюлі та сковорідки. Так вони показували, що побоюються зростання цін на продукти. В Анкарі протести переросли у сутички з правоохоронцями. Ліра різко впала після того, як президент Реджеп Таїп Ердоган підтвердив, що влада має намір перейти на низькі процентні ставки після засідання Кабінету міністрів. Не знала я про це. Не знала. Але знала те, що Ердоган дуже прискіпливо ставиться до того, як і про що говорять місцеві телеканали. І навіть був проти серіалу «Величне століття». От я точно не проти. Там було стільки у нього ремарок. Ти знаєш, скільки коштують наркотики? Ні, не цікавилась. Мені вистачає головного наркотику нашого ефіру. Я від нього, як то кажуть, кайфую. Це прекрасно, але от кокаїну на $300 мільйонів. 300 мільйонів. В Колумбії конфіскували 10 тонн наркотичних речовин. Про це розповів міністр оборони Колумбії Дієго Молано. Військові виявили дві нарколабораторії, що знаходилися поблизу кордону з Еквадором. Одну з них підірвали. За словами Молано, вилучений наркотик належав повстанцям з національно-визвольної армії. Партія в 10 тонн стала найбільшою цього року.
Ну і вечірка не вдалася в Бразилії. Під час різдвяних святкувань 33 людей провалилися у яму. Інцидент стався просто посеред набережної в місті Жоєнвіль. Під тротуаром опинилося 12 дітей та 21 дорослий. Жертв і серйозних травм немає. Причину обвалу встановлюють. І 62 поранених та 6 загиблих. В США під час різдвяного параду чоловік наїхав на різдвяний, власне, оцей парад. Парад відбувався в місті Вокешо. За кермом автівки сидів 39-річний Даррел Брукс, який вже мав звинувачення в 10 злочинах. Його авто, за словами очевидців, рухалось просто в натовп. Кінцевою точкою маршруту став поліцейський позашляховик. Внаслідок наїзду 62, як вже було сказано, людей травмовано, з них 18 – це діти, а 5 людей літнього віку померли на місці. 6 жертвою Даррела Брукса став 8-річний хлопчик, який йшов на параді разом зі своїм старшим братом. Нині за його життя борються лікарі. Винуватця ДТП звинувачують в умисному вбивстві. Ну і світова мода, жага до грошей та вбивство, що... Так. Ти про Гуччі хочеш розповісти? Що приголомшили світ, у ці хвилини у Києві проходить допрем'єрний показ кримінальної драми «Дім Гуччі», що розповідає про легендарне сімейство та його фешн-бізнес. На події знаходиться наш кіноглядач Микола Полосін. Привіт, Миколо! Чи вдалося вже побачити фільм «Хто завітав на подію» та які очікування від наймоднішого фільму року? Задоволений? Добрий вечір, друзі. Ну, бачите, ми вмикаємось, власне, під спів неймовірної Джамали, вона також тут з нами. Ну, а ми розкажемо вам про наймодніший фільм року, не побоюсь цього слова, «Дім Гуччі». Саме сьогодні допрем'єрний показ відбувається, сюди завітало дуже багато селебріті. Це і Калуш, і Монатік, і Анатолій Анатолійович, і Анна Добриніва, Надя Дорофєва. Господи, ну, багато людей сьогодні зібралось тут, аби побачити на власні очі про той фільм, про який вже світ говорить досить давно. Власне, історія «Дім Гуччі», якщо коротко, то це історія про відомий легендарний фешн-бренд, але головною лінією такої, знаєте, червоною проходить саме вбивство Мауріціо Гуччі у 1995 році, у якому звинуватили саме його дружину Патріцію Реджані. Звичайно, вражає каст, ну, але про каст трохи пізніше. Зараз давайте послухаємо кілька коментарів, очікувань і передбачень, власне, тих гостей, які завітали на сьогоднішню прем'єру. Давайте уважненько послухаємо. Для мене було важливо зрозуміти, які були причини. Ну і мільйон доларів на рік відступних від колишнього чоловіка не влаштували Патрісію, і вона замовила його. Але якщо вважати, що ну, 70-ті, 80-ті, 90-ті в Італії – це розквіт мафії, то ну, це зрозуміло. Я завжди мріяв бути схожим на Джареда Лето, і ось зараз я на нього став схожим. Хоч коли він в цьому образі. Я хотів, звичайно, нормально, але ось коли в нього три підборіддя, він старий, і тут я зараз на нього схожий. Тому я трішки почав переживати про бажання. Слухай, такий акторський склад, Леді Гага, я її обожнюю як акторку, Лето, Аль Пачино, слухай, ну це буде однозначно круто. Ну, власне, такі коментарі щодо того, фільм. Фільм дійсно вражає зірками, як я вже сказав, Анатолій Анатолійович, там Леді Гага, Адам Драйвер, Аль Пачино, Джаред Лето, якого неймовірно просто перетворили. Можна показати, Олеж, покажи оцей постер, неймовірно перетворили на Паоло Гуччі, так? От такий він є. Ну, і також багато історій. Також цікаво те, що, власне, ця історія реальна, заснована на реальних подіях, і творча команда змінювалася протягом багатьох років. Почали ідею створення фільму у 2006-му, ну, а Рідлі Скотт, такий собі мужненький режисер у 83 з гаком рочки, вирішив довести цю картину до кінця. Власне, отакі вони враження. Я вже пішов дивитися фільм, да? А завтра, шановні друзі, в прямому ефірі телеканалу «Київ» ми із Мілою Китаєвою більш детально розкажемо кіношну частину і мистецьку частину. Там є про що поговорити, цього фільму «Дім Гуччі».
рішуче. Тому у денному ефірі телеканалу «Київ» чекайте мене, Миколу Полосіна та Мілу Китаєву у студії телеканалу «Київ», де дізнаєтесь набагато більше, що відбувається за лаштунковою наймоднішого фільму року. Студія, вам слово. Миколо, я не знаю, що в тебе було з Джамалою, але здається, вона тебе переслідує. Так, вона стала твоїм сталкером. Ходить постійно за спиною. Микола Полосін був на прем'єрі і зараз перебуває фільму «Сім'я» Дім Гучі. А ми повернемось через декілька хвилин. Ви ж хтось не забувайте на кіно, а хтось працювати далі. Через декілька хвилин буквально. Ой, то ми.